Зараз з нами на зв'язку Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Вадиме, вітаю. Вітаю вас. Знаю, що на 7 ранку було оголошено збір чергового гуманітарного коридору і людей збирали. Скажіть, будь ласка, чи почався вивіз людей сьогодні? На жаль, як я вже говорив, ще раз хочу повторити, що щоб ми всі разом розуміли, що відбувається сьогодні. На жаль, сьогодні право кому евакуйовуватися, кому жити, а кому вмирати, привласнив собі один чоловік, він має назву Володимир Путін. Тільки він особисто приймає рішення відносно евакуації, початку цієї евакуації чи руйнування цієї евакуації. Тому ми чекали сьогодні, що на Луначарському кільці біля Бердянська буде ця евакуація. Там сьогодні мешканці чекають 2000 місцевого населення Маріуполя, які виїхали, добралися до Бердянська. Вони вже два тижні чекають на цю евакуацію, і ми оголосили початок цієї евакуації. Але ворожі російські війська руйнують наші плани, не дають такої змоги, щоб наші українці, наші маріупольці добралися до підконтрольної держави, до міста Запоріжжя. Вчорашнє повідомлення від Запорізької обласної адміністрації теж каже, що ті, хто вчора виїхав станом на вечір, не добралися ще до Запоріжжя. Зараз колона рухається в напрямку Запоріжжя, ще тривається евакуація, тому ми досить обмежено даємо інформацію, чекаємо, що вона все ж відбудеться, і що наші мешканці, безпосередньо ті, які ховалися більше 2 місяців, ховалися на Азовсталі, все ж доберуться до підконтрольної нашої держави території. Пане Вадиме, за вашими оцінками, скільки залишається в Маріуполі мирних жителів на зараз? Треба також казати, що ще мирні залишилися і на Азовсталі, на нашій фортеці, яка, на жаль, також додається руйнуваннями, і ворожа артилерія, авіація вчора працювала по цим об'єктам. І треба це розуміти, що вони також далі чекають на евакуацію. Більше 200 осіб місцевого населення також ще ховаються на цієї території. І також там наші хлопці продовжують боронити Маріуполь, боронити нашу державу, і Маріуполь далі залишається українським містом, і наші героїчні, мужні хлопці роблять все, щоб так і було і далі. В цілому в місті залишається більше 100 тисяч населення, які також чекають на евакуацію. Нагадую, що ми робили, це особисто президент України Володимир Зеленський залучається до цієї евакуації, безпосередньо пані Ірина Верещук, яка постійно стурбована тим, що вони не відбуваються, але коли вони відбуваються, ці евакуаційні наші бажання, вони руйнуються Російською Федерацією. Коли ми оголосили те, що і російська сторона погодила цю евакуацію, що дасть нам 90 автобусів, визначили 3 локації, але приїхало в 2 тільки локації, приїхало 14 автобусів, а лише до України доїхало 3. І тому ми розуміємо, що десь поділися 11 автобусів, які мали рухатися в напрямку Запоріжжя і підконтрольної частини нашої держави, але вони десь загубилися. І губляться вони в цих фільтраційних центрах. На жаль, вони забирають і крадуть наших мешканців. І сьогодні це відбувається в нашому українському Маріуполі. Скільки таких фільтраційних центрів, за вашими даними, зараз на території Маріуполя і довкола? 4 таких центри працюють, і в бік нашої держави України вони досить прискіпливають, роблять цю фільтрацію. Мешканці чекають місяць, більше місяця чекають на цю фільтрацію. Якщо ти так або інакше пов'язаний з Держслужбою або муніципальною службою, то ти отримуєш також 2 місяці, 2 тижні. Отримуєш тюрми, як вони це визначають, я не розумію. Але ті, хто пройшов цю тюрму, ці тортури, вони вже дають свідчення. Наприклад, наш один із правоохоронців, який так або інакше пройшов це випробування, вже потрапив до підконтрольної держави, кажуть, що це така камера, в якої збирають 10-15 осіб, 2 на 3. Вони там стоять цієї камери, не мають також змоги навіть присісти. І не мають їжі, дають тільки воду, один раз на добу виводять в туалет. Тобто знущаються над нашими українцями, питають їх і
От таке інше. На жаль, от така сумна звістка сьогодні приходить від тих, хто вже добрався до підконтрольної частини нашої держави. І ще одне запитання. Вчора було повідомлення про атаку росіян і серйозну пожежу після цієї атаки на Азовсталі. Що зараз відомо, чи триває ця пожежа? На жаль, ми маємо всі з вами розуміти, що коли закінчилася ця евакуація, дякую всім, хто до цієї евакуації мав змогу долучитися, і ООН, і Червоний наш хрест, який також мав таку змогу рятувати життя місцевого населення. Тільки закінчилася ця евакуація, відразу розпочалася атака на нашу фортецю Азовсталь, відразу пішли і танки, і пішла важка артилерія, підійшли кораблі, і почалася така велика визволительна операція, як вони її називають. Руйнують далі будівлі, які є на території Азовсталі. Ви бачили, з яких умов достають місцеве населення в бомбосховищах, які також зруйновані. Це дуже важко, але це і зараз відбувається. Зрозуміло. Тобто, дякую, пане Вадиме. На жаль, у нас час вичерпується зв'язку. Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя, був в ефірі марафону.